Ваша мета – захопити планету? Ні, ні. Дітей скільки? Троє. Нормальний варіант. Зустрічайтеся з Миколою. Микола, маєш навички в бізнесі? Ні. Хамон в офісі стоїть, подумай. Дуже канцеляризмом пахне. Ми в Луцьку. Продовжуємо наші мандри Луцьком. Тут величезний мегаполіс, як ви розумієте. Насправді є один нюанс. В Луцьку краще пересуватися пішки, якщо почищені тротуари від ожеледиці, снігу. Бо автівкою будете отак от кружляти. Ми доїхали, кружляли і доїхали в офіс Ідейл до Вадима Махомеда. Добрий день. Добрий Вітаю. День. Добрий привіт, день. Привіт, привіт. Так. Він, окрім того, що є SEO в Ідейл, так? Так. SEO ще й в алгоритм. Це відомо вам вже має бути, якщо ви дивилися попереднє інтерв'ю. Громадська організація. Алгоритм дій. Алгоритм дій. А в Максима тут просто написано алгоритм. Ну, це бренд. Бренд, ну, симпатичний логотип, так. І ми про це теж будемо говорити, і про позиціонування, і так далі. Я почну, напевно, з питання, яке в мене виникає, я вас сьогодні запитував. От з ким ми не спілкуємося, дивимося на інтер'єр, дивимося на людей, на їх зовнішній вигляд, на стиль поведінки. У мене таке враження, що ми потрапили в таку колонію луцьких хіпстерів. Ну, можливо. Да, останнім часом мені всі кажуть, що я дещо по-інакшому, наприклад, особисто став виглядати. Там якісь там широкі штани, якісь там дивні кофти. Ну і короткі мають бути тепер модно. Ні, вже не модно, вже все. Це вже минуло. Да. Я пережив. Підкати і ці сліми, це вже не модно. Такі короткі люди ходять. Це вже минуло. Серйозно? Так, так. Ну, мені можна бути цим старомодним. Олдом, так. Да. Ну, то, але насправді в мене просто є син старший, він, як то кажуть, задає тренд, і коли він там собі купує якийсь одяг, я думаю, що класна кофта десь сюди. От, тому все дуже просто. Ні, я кажу про це, ясна річ, що це слово стало певний час навіть матюком, ти хіпстер, там всі плутали, хто хіпстери, не хіпстери, але, ну, скажімо, у вас є певне середовище, так? Я от з цього боку спробую зайти. Дивишся, і у вас це середовище, ну, очевидно, те, що сформовано там довкола і громадська організація «Алгоритм дій», і «Дія бізнес», люди, які, як би це правильно сформулювати, вимагають підтримки залу, ну, люблять естетику, комфорт, рівне спілкування. Ну, такий певний стиль, який насправді... Що? Це нормальне життя. Просто, можливо, я... Просто хочеш нормально жити? Я, може, здичавів в Києві свого часу, розумієте, що... Ну, тобто, там такої душевності немає, а, скажімо, це правда, дуже рідко. А в своєму рідному місті я, може, не встиг побачити це. І тому, можливо, це феномен, що це відбувається ком'юніті і середовище, і от люди, це не в великому місті порівняно, так? Розкрити мені секрет, де ви такі всі взялися? Зараз народилися. Народилися? Народилися в Луцьку, однозначно. Я лучанин, і все життя від самого дрібного до сьогоднішнього часу я тут. І не хотів би змінювати це місто ні на яке інакше, ні в Україні, ні за кордоном, тому що мені тут реально комфортно, я його люблю. І чому тут приємно? Тому що, ну, наприклад, я намагаюся себе оточувати комфортом і комфортними людьми з схожими поглядами і схожими бажаннями. А бажання тут одне – зробити свою батьківщину такою, щоб тут мої діти хотіли жити і працювати надалі. Дітей скільки? Троє. Нормальний варіант. Ну, так сталося. Як і у Адама. Так. У партнера вашого. Ну, для чого ви так заморочилися на такому офісі в Луцьку? Ну, направду, я не вважаю, що це є щось там, якесь мега там досягнення, і що це якийсь там супер якийсь офіс, це звичайний офіс, як на мене. Тому що я бачив круті офіси. Які? Ну, не знаю. Apple? Ну, наприклад, нещодавно я був в офісі МакПо в
Києві. А, ну, так, ну, це ж наші дружочки. Так, ну камон, тобто різниця відчувається значна, тобто це звичайний офіс. Нічого тут надзвичайного немає, ну да, тут вентиляція, там тепла підлога, в нас там зручно, щоб було там людям було приємно працювати і щоб нічого їх не відволікало. Чому? Тому що коли ми колись ми орендували офіс попередній, і там, коли починалася зима, ну там такий, скажімо, листопад, було дуже холодно, тому що опалення вмикалося як можна пізніше. І ми мерзли, ми хворіли, ми не могли працювати, ми боролися з такими проблемами. Тому коли ми робили цей офіс, я намагався його зробити максимально комфортним в тому плані. Там тепла підлога для того, щоб ноги не мерзли, бо там назавжди мерзли ноги. От. І... Це в якому році було? В 17-му чи 18-му ми переїхали. Порівняно не так давно. Не так давно. А що тут було? Це... Є фотографії? Є фотографії, о, я вам покажу. Ні, дасте. Дам, да. Ми просто дамо для порівняння, тому що це, насправді, для мене це глобальне питання. Тобто зараз я не дістав вичерпної відповіді, але зараз ми продовжимо. Що тут було? Це був, скажімо, санітарно-побутовий блок. Він так називався. Дуже канцеляризмом пахне. В техпаспорті так було написано, до того, як ми почали його реновацію робити. Так. Тобто сюди приходили люди, котрі йшли на завод, вони тут переодягалися, милися, тут були душові там, і так далі. Тобто ми з цього діла, ми його винесли, тут лишилися лише зовнішні стіни. Всередині повністю ми все розібрали і заново перебудували. Канцеляризмом тут не тільки пахло, а пахло в прямому розумінні. Банно-прачечний комбінат, десь так. І вам довелося ж вкластися в це так. Все? Досить багато. Але я розумію, що це інвестиція просто, знову ж таки, в комфортне наше життя, в комфортну роботу. Тому що... А ви викупили, так? Це, так. Тобто воно ваше, так. І ви інвестували, так. Скільки, я навіть не буду питати, тому що це кожен собі сам прикине, хто знає, що таке ремонти, то витратили ви, ну, інвестували в компанію. Де-факто. Я чому запитую за офіс? Так? Тому що потім поділюся своїм ставленням до офісу. Тому що, спостерігаючи за розвитком бізнесу, ти там, зокрема, в столиці, не столиці Волинь. Ти такий приходиш в київський якийсь офіс, оскільки ти приходиш, там може бути що завгодно, промислове підприємство колишнє, там накурено. Може смердіти, вони можуть собі євроремонтик такий зробити, щось пофарбувати. І таке от, ну, таке шарашкіна контора, якщо так простіше говорити. Солідний офіс – це рідкість була. Чи зараз це перетворюється на стандарт? Як це впливає на бізнес, на ведення бізнесу? Ну, по-перше, стосовно накурено, я не палю, і в офісі нас також не палять. Тому що я вважаю, що ці запахи тим залишкові, які лишаються, вони просто потім збивають думки, коли ти відчуваєш запах там цигарок, ти згадуєш, ну, там, не знаю, там, якусь там вечірку, і ти думаєш не про роботу, а думаєш про, наприклад, хтось курив, пив, гуляв, про щось там розмовляв, і ти відволікаєшся. Тому тут повинен бути нейтральний і запах, повинна бути, знову ж таки, комфортна температура, а офіс, він впливає точно позитивно, тому що ми взагалі намагаємося тут тримати його в чистоті, навіть у нас є там гардероб, люди приходять, вони переодягаються, ну, знімають одяг верхній, лишають його там на першому поверсі і мають можливість перевзутися навіть, тому що там якщо не почищені тротуари там сьогоднішній день, або, наприклад, вони посипані занадто багато, можна нанести купу сміття. Ось. Тому ми намагаємося перевзуватись для того, щоб було максимально чисто і... Як це все впливає на бізнес? На бізнес? Да. Та як? Ну, мені здається, що позитивно, тому що внутрішнє відчуття, ти себе почуваєш нормально. Ефективно. Ну, сказати, що ну, ви приходите в офіс, ви кажете, вау, класно, да? ну класно, вам приємно, добре, ми вас напоїли кавою, наприклад, там, пригостили смаколиками без цукру, напевно. І ви, добре, закриємо тему офісу, бо ви дипломат вроджений, недаремно SEO в двох компаніях, де-факто і де-юре, я так розумію. Ну, це просто лекторій для вас безкоштовний, для наших глядачів, щоб ви розуміли, що офіс – це важлива історія, тому що ви маєте на роботу йти із задоволенням і хотіти туди йти.
На роботу. Не на каторгу, а на роботу. Не, знаєте що? Душ є ж у вас, правильно? Є. Ну, да. Знаєте, дивне питання, якщо в них там перевзуваються на вході. Але що важливо, ми на роботі проводимо більше часу, ніж вдома. Угу. Ну, свідомо мається на увазі. Тому що ви прийшли там, не знаю, там в 6-й годині там, чи в 7-й додому, там 2 годинки, там 3 ще щось побули, лягли спати і на тому крапка. А тут ви там, не знаю, там з 9 до 6, ви тут ходите, ви комунікуєте з людьми, ви тут їсте, тут є кухня, ми привозимо їсти. Сюди доставка в нас. Тому час ми тут проводимо, свідоме життя. У нас київський офіс, знову таки, який ми облаштовували, вам до зйомки розказував, то там реально більша частина життя. Тобто минало, тобто з самого там ранку і до пізнього вечора. Так що тут є рація, ну, дійсно на бізнес це впливає, так що ви записуєте собі, хто веде бізнес, що офіс має бути комфортним і приємним, щоб, і на дотик теж. Тобто і ніяких зайвих так, запахів не може бути. А де ви здобували, ну, не класичну просто освіту, а ну, основи бізнесу, ну, то порівняно, ви кажете, от з такого в Луцьку до такого показали. Але це ж досвід, і він же не здобувається лише лекціями. Освіта у вас яка освіта? Вища. Вища, так. Це зрозуміло. Математика, спеціалізація інформатика. А, тобто ви за профілем пішли. Так, але бізнес-навички, де вони? Де вони взялися, що ви такі моторні за Адамом? Ну, знаєте, напевно, життя заставило. Розкажіть, як? Це цікаво. Як же воно тут змушило? Бо Адам згадував частково, що він би не хотів, щоб його діти жили в таких умовах, як він в своєму дитинстві. Ну, довга історія, я попробую швиденько, скажімо, розповісти. Загалом, я досить добре вчився в школі, любив там завжди математику, там був переможцем олімпіад, завжди там і фізику любив, математику, все супер. І вирішив, вступив в університет на програмування, бо в мене брат старший на 6 років, Гена, привіт. Він мене завжди там намагався направляти, що треба мені вчити, чим займатися, які там мови програмування вчити. І, ну, тобто, таким чином він був більш досвідчений і спрямовував мій розвиток. Ну і, в принципі, він мене відправив на математичний, на інформатику. Ось. На 4-му курсі я пішов на першу свою роботу в компанію SoftFormat. Там пропрацював програмістом, проєктним менеджером. Потім через деякий час я пішов на іншу компанію, котра займалася там деревообробкою. Я налаштовував там взагалі облік, робили програмне забезпечення для обліку виробництва і так далі, і так далі, і так далі. Потім в результаті звідти я звільнився, десь одружився, почався трошечки складний період в житті, пішов на фріланс, почав працювати на фрілансі. Познайомився з Миколою, своїм партнером на той час, ми почали працювати разом. І отак воно почало обростати. А навички звідки взялися? А навички... Зустрічайтеся з Миколою. Микола, маєш навички в бізнесі? Так. Давай. Ні, а ти маєш? Давай обналічкою займатися, найголовніше. Ну, напевно, це було вигідніше, тому що на початках це було дуже складно, дуже важко. І нас не вчили продавати ніколи. Я, напевно, зараз не вмію продавати. Тому що... Як це? Ну, для того, щоб продати, тому що коли дивишся, як продають там, наприклад, конкуренти і що вони продають, такий якийсь є певний... Тому що якась інша компанія робила сайт, я не можу зрозуміти. Ні, ми когось... самі робили, ми як... не знаю, це було дуже складно, просто... але ми зробили самі. Для розуміння, на сайті написано, що у нас найкрутіша команда. Отак от і написано. Та? Там розробка, автоматизація, тобто така. Я досі не почув, що сталося, спонукало, здобув. Ну, тобто в університеті вам же ж не викладали
основи ведення бізнесу, та, там, як бути менеджером, як бути SEO, ну це взагалі мало. Книжки, ну які? Просто книжки, ну не знаю, ну, не 7 кажіть, навиків високоефективних людей там, і так далі. Ну серйозно, мені брат підкидав там ці книжки, на там Стівена Кові почитай, це почитай, там, не знаю, там жорсткий менеджмент почитай, ось це почитай. Тобто і таким чином поступово ти обростав якимись поняттями, розумінням всесвіту, того, як це працює. Там відкрив ФОПа, почав продавати перші сайти, як то кажуть. Ну і воно одне за друге почало рухатися. Спеціалізованої освіти якоїсь там фінансової немає, управлінської також немає, MBA не закінчував. Прочитав книгу сам собі MBA колись. Ну, ми однакові книжки читали. Ну, напевно. Сам собі MBA, та є так. Тому я вважаю, що і там по крупицях ти десь щось збираєш і складаєшся з оцих от таких знань, які тебе потім формують. І на базі цього будуєш. Просто є зараз поширений такий стереотипний підхід. Дуже модна професія – айтішник. Айтішник в розумінні пересічних людей – це людина, яка не виходить з дому. Може працювати віддалено, багато заробляє, просто такі невимовні суми заробляє, що просто фантастика. Можете зруйнувати стереотип, якщо хочете. Ви айтішник? Я не айтішник. А хто? Я не типовий айтішник, давайте так. Тому що, як ви говорите, що там айтішники сидять вдома, там заробляють. У людей таке стереотип. Іноді за айтішників себе видають тих, хто ними не є. Ну так. Там же є різні спеціалізації. Знаєте, там тестери, кажуть, я айтішник. Да, ну тоді я теж айтішник. Да. Там і ті, хто криптовалютами займаються, айтішники, всі айтішники. Це я двічі айтішник. Да, ну, супер. От. І тому, бачите, чому не айтішник? Тому що я підходжу це не лише як треба щось зробити, якийсь там продукт. Я підходжу з точки зору, як ми можемо дати користь комусь. Тобто, коли до нас приходить будь-хто з якоюсь задачею, ми намагаємося зрозуміти, яка проблема в людини і що потрібно зробити для того, щоб він вийшов задоволений і щоб його бізнес від того там примножився, щоб він збагатів, заробив, там, досягнув, не знаю, там, якоїсь певної там експансії там, в світі. Ваша мета – захопити планету? Ні. Ну, в світі ж. Ну, чому? Я хочу, щоб наші клієнти захоплювали ринки. Оце мені реально імпонує. Коли хтось на базі наших продуктів досягає поставлених цілей, це дуже сильно мотивує особисто мене. Тому що це, напевно, один з факторів того, що ми робимо правильно, значить. Що ми корисні. Ну, логічно. Тут питання, чому Луцьк? Ну, тобто, ви лишаєтеся в Луцьку, те, що ми бачимо, створюєте певне середовище, певні об'єкти, як цей, він не прямо в центрі, правильно ж? Ну, як? Не прямо в центрі, але приблизно в центрі. Тут Порт-Сіті через дорогу. Порт-Сіті не в центрі, ну, як на мене. ЖД вокзал поруч. Залізничний, так. Ну, Луцьк невеличкий, порівняно, ясна річ, але чому Луцьк? Тому що була така традиція, і що її, можливо, порушили, ви можете пояснити, що всі прагнули їхати в мільйонники, так? От обов'язково там, де крутяться більші гроші, де можна вести бізнес. І в такий спосіб, скажімо, міста на кшталт Луцька, там, ну, от обласних центрів, можемо говорити про Тернопіль, Івано-Франківськ, Суми, Чернігів, Полтаву, Черкаси. Ну, воно таке, ну, що там, це ж провінція, так? Ну, і Луцьк, це ж провінція, ніби. Ну, ніби. Ну, ніби. Але щось помінялося. Помінялося в усвідомленні. Не знаю, особисто в мене, я не вважаю Луцьк провінцією. Тому що нехай там, можливо, ми не знаходимося в центрі України, нехай ми не дуже близько до столиці, але ми тут можемо точно так само жити і ефективно працювати. Тому що, я вже казав, що ковід навчив всіх користуватися Google Meet'ом і Zoom'ом. В інтерв'ю ви цього не казали. А, в інтерв'ю не казав? Ні. Десь в попередньому розмові. Це там.
Тобто навчив користуватися і Google Meet, і Zoom, тобто вже не потрібно витрачати там купу часу там на те, щоб доїхати до когось, там зустрітись, побачитись. Бо взагалі, якщо говорити про той самий Київ, дуже круте місто, там цікаво побути кілька днів, але жити я там, ну, я себе там не бачу. Чому? Тому що для того, щоб втрапити на якусь зустріч, наприклад, в офлайні мається на увазі, то можна одну, ну, максимум дві зустрічі запланувати на день. Ну, або ж нехай до тебе всі приїздять там, да? Або ти мусиш, якщо проїхатись, то це нереально. От. Шкода часу. Життя досить коротке, і воно минає там, ну, так, блискавично. Тому витрачати час на пересування там великим мегаполісом, я вважаю, це недоцільно. Будучи в Луцьку, доїхати і дійти, так як ви казали на початку, елементарно будь-куди, там, не знаю, за 15-30 хвилин, супер, комфортно. Якщо ожеледиці немає. Якщо ожеледиці немає, і почищено. Ну, це не тільки проблема Луцька. Насправді, я не знаю, як її вирішити, бо я не до місцевого самоврядування не маю відношення, але можна було б щось придумати всюди. Всюди, тому що таке враження, що зима приходить несподівано. Якщо говорити про такі, таку зміну, та, це можливо, це супер історія, що оця от радянська звичка, що все відбувається в столиці або в мільйоннику, вона вже типу, йде. Тому що має бути рівномірний розвиток України, і це правда, що Україна розвивалася до початку війни, до 24-го, великої війни, маю на увазі, до 24 лютого 2022 року порівняно рівномірно. Тобто виникали бізнеси, сервіси і так далі. А війна, що вона дала в результаті? Це, можливо, дивне питання. Які вона дала виклики, та, які довелося долати, які здобутки? Я про це б хотів говорити. Бо про втрати, це нам відомо, про втрати. І ви ж, напевно, теж збираєте щось, правильно? Дивіться, волонтерите, так, якщо, хоч на 3 копійки. Хоч на 3 копійки однозначно. Дивіться, якщо говорити про повномасштабне, воно увірвалося, ну, несподівано до всіх. І коли ми говоримо про EDAIL і про нашу основну спеціалізацію на сьогоднішній день, це ми займаємося розробкою медіаресурсів, там новинних сайтів, сайтів для ЗМІ, то це для нас був досить великий виклик. Чому? Тому що 24 числа там на деяких сайтах сталося так, що доступи до адмінпанелей в редакторів були викрадені ще заздалегідь. Були їм відправлені якісь там віруси, там встановлені кейлогери. Це на деяких локальних. Відправлені їм кейлогери. Зловмисники знали вже їхні логіни і паролі. І 24-го зранку там на кількох сайтах було розміщено від імені якогось редактора, типу публікацію, що голова там облдержадміністрації закликає там скласти зброю, здатись там і так далі. Ми змушені були зреагувати на такі події практично моментально. Ми позакривали всі там адмінпанелі за допомогою там VPN-ів, щоб зовнішніх мереж ніхто не міг доступитися, там відкотилися моментально з резервних копій, тому що ми не знали, скажімо, яка компрометація там контенту могла відбутися на тому сайті. І ми зрозуміли, що реальність змінилася, і почали прилітати там атаки на сайти, там DDoS-и. Можливо, ви знаєте, там був створений такий там IT-армія України, там в Телеграмі чат, де збиралися всі українські айтішники. Там приходила команда, що там потрібно там атакувати сайт, наприклад, там Газпрому. Всі туди йшли, там отримували, атакували, ті сайти всі лягали. То схожі чати були і з боку ворога, тобто вони там так само казали, там сьогодні ми там ідемо, атакуємо, наприклад, там не знаю, там Діло.ua, там, да, чи там ми там атакуємо там TSN. От. І ми також там моніторили ті всі чати, дивилися, розуміли, що там, ага, ну треба готуватися, значить, там сьогодні буде прилітати от така от історія. Стосовно 3 копійок. Значить, це не принципове питання. Ні, це не принципове питання. Але я розумію, що так, да, 3 копійки. Я розумію, що ви це робите, як і багато да, хто це але, робить. Але ми ще, як крім того, ми зробили таку цікаву річ. Я пропагую те, щоб ми працювали, команда працювала вся в офісі. Ми вже в квітні вже всіх зібрали в офісі. Я просив всіх ходити в офіс і працювати з офісу.
Чому? Тому що люди були в складному стані психологічному, тому що всі читали новини, дивилися ці чати в Телеграмі. Ну, гортали одним словом цю всю стрічку новин. І нічого корисного від того не було. Ми збирали людей тут, ми починали працювати, ми робили там багато різних проєктів, там різних, ну, перші місяці це була повна волонтерська історія. Нічого, як то кажуть, комерційного, тому що всі завмерли. Ось, але люди працювали. Вони отримували свої гонорари, вони працювали, вони були в команді, вони комунікували. Ми налаштували відразу доставку обідів в офіс, тобто ніхто нікуди не їздив. Тобто ми всі тут були на місці. Ну і так рухались. Потім є проблематика при роботі з офісу, коли команда починає десь трошки там запізнюватись, той пізніше прийшов, той ще щось, той ще щось, той ще щось. Ми ввели там систему таких штрафів, ми маємо таку банку, куди люди, які ви питали про контроль доступу у мене перед інтерв'ю, для чого у нас контроль доступу? Да, для того, щоб бачити, хто коли приходить, хто коли йде, хто скільки часу там перебуває на роботі. І коли йдуть запізнення, от, людина повинна там скинути на банку певну суму грошей. Там, наприклад, там, до 5 хвилин там, якісь, там, наприклад, там 100 гривень, якщо більше там, 30 хвилин вони донатять 500 гривень. От, потім в кінці місяця ми ці всі гроші збираємо докупи, я додаю точно таку саму суму до цих грошей, і ми тоді там обираємо когось там або з друзів, або ще щось, і кудись ці гроші там ще додатково відправляються. Тобто така, як то кажуть, мотивація. З одного боку, ми налаштовуємо, скажімо так, дисципліну відвідування. З іншого боку, я кажу, ви можете запізнюватися і запізнюйтесь, кажу, тому що це допомагає. Ви, чим більше ви будете пізніше приходити, тим більше ви допоможете ЗСУ. От. Ну, там ще є інша градація, там, хто там, наприклад, не повідомив, там без попередження взагалі зник, то там ми домовились про те, що люди ще більше донатять. Ну так, про компанію вашу ідею можна подивитися на сайті, той, хто хоче, знайде ideal.com. Правильно ж? Правильно. Але якщо говорити про алгоритм дій і про дія бізнес, це кому така ідея прийшла в голову першому, хто почав це все діло збирати докупки, комплектувати? Тому що, ну, порівняно, я так розумію, що це не так давно сталося, по-перше. І такий стрімкий розвиток, ну, виходить. Ну, взагалі, підготовка до цього всього діла в нас і зародження ідеї, воно було досить давно, ну, десь, напевно, ще під кінець ковіду. Ми думали про те, що нам потрібно вже зробити ще один офіс, тут збоку побудувати. Ми почали вже розробляти проєкт, і з Адамом я йому показував десь ось такий проєкт, і каже, о, супер, каже, мені там треба один поверх, я готовий купити, там, і так далі, і так далі. Каже, що будемо робити далі, там, ну, можливо, які плани взагалі там на всю вашу територію. Кажу, ну, в мене, кажу, є бажання тут побудувати щось типу, як Unit City. Ось. Мені всі казали, ну, ясно, кажуть, все зрозуміло, да, давай. Це завжди так кажуть. Да? Та, це, в принципі, мені знайома теж ситуація. No. Коли ти маєш ідею, кажуть, хворий на голову. Ну, да. Там, десь це, отак. Те, роби, роби. Да, да. І тому, каже, тут треба, каже, продай, він краще ось там побудуй там дев'ятиповерхівки, там отримаєш собі там, не знаю, 10% квартирами. Кажу, на що мені ті квартири? Каже, тут потрібно зробити щось, щоб було якимось магнітом, щоб люди тут працювали, щоб могли, ну, бізнеси об'єднувалися, як мінімум, та щоб це генерувало кошти в подальшому. Ось. Тому ми про це поговорили і так трошечки ніби десь так, там. Чия ідея, чи це? Потім Адам каже, ну давай, поїхали там робити щось там і так далі. Кажу, давайте, говорю, ви, кажу, йдіть, робіть. Кажу, якщо у вас там щось почне там виходити, кажу, я до вас, кажу, доєднаюся. Ось. І вони це все діло розпочали, Адам з партнерами. І потім каже, ну ось, ми там плануємо там діє бізнес, йти через навчання, тому що спочатку для того, щоб, наприклад, хаб якийсь заселити бізнесами, заселити ну, резидентами, які б тут були, працювали, комунікували і так далі, потрібно зрозуміти, чи є ці люди і чи є взагалі запит в цьому. От. І тут треба йти через навчання. Навчання і розуміння, комунікацію з спільнотою підприємців.
Тому «Дія бізнес» – це перший проєкт, вже от на етапі створення «Дії бізнесу» я доєднався в 9 місяців вже, напевно. От. Ми тоді поїхали в Бучу, підписали меморандум про відкриття центру в Луцьку. Ну, тобто у вас була внутрішня потреба, я це маю на увазі, так. І вона, от, в принципі, тобто ідейного натхненника, хто один це придумав? Я думаю, що це було, знаєте, там така, воно одне другого підштовхувало. От, але з алгоритмом дій Адам почав рухатися перше, я кажу, ти рухайся, А я буду SEO. Ні, я подивлюся, якщо я до вас доєднаюся. От, і це не завершилось на етапі розмов, тому що дуже часто багато речей там зовсім поговорили, ну там крапка. От. Ясно, зрозуміло, прекрасно, що я можу сказати. Можна лише бажати успіхів, бо заздрість – це погане почуття, насправді. Будьте як алгоритм дій, я не знаю, там будьте як ідея, будьте як дія бізнес. Будьте як Луцьк. Розвивайтеся. Поки не до кінця. Але ми будемо спостерігати за цим всім проєктом, як він рухається. Особливо ж надихає оця вся ініціатива, яка це вже ж ви не перший, з яким я говорю. Так, тут треба ж подивитися. Покази збігаються? Вони в тому-то річ, що збігаються з Тарасом Пахолюком та про Urban Vision Луцьк. Оце от мене найбільше, можливо, цікавить всі ці історії, тому що якщо воно буде реалізовуватися, тобто фактично ви можете масштабувати те, що ви вже зробили, ну тобто як виглядає офіс Дії, який подобається. Кому не подобається офіс Дії? Всім подобається, і це зрозуміло чому. Тому що в офісі має бути комфортно, а там комфортно. У вас офіс мені теж імпонує. Вчора ми про це говорили під час вечері. Та? Тому я лише кажу, будьте як у Луцьку. І ви можете перетворювати, і це теж важлива історія, перетворювати місце, де і місто, де ви живете, в зону комфорту і не обов'язково опертися за сотні кілометрів. Ну так живе Європа, принаймні. Тобто ви там не будете відрізняти, ви живете в Берліні, в Гамбурзі або в якомусь містечку. Це чіп? Так, це Дейл. Це Дейл? Чіпа нема. Чіпа нема. Ну, це особлива історія, чому називається компанія Дейл. І що в мене за спиною? Там же він в мене його видно, так? Цей персонаж, це Дейл. Чіпа нема, гаєчку забрали, вжика і Рокфора теж немає. Ну, ви можете в коментах написати, в принципі, що робить Дейл. Така вікторина, ми потім щось придумаємо, вам якісь винагороди. Так само не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки. Обов'язково. Та, і ставити дзвіночки, і ставити гроші на фонд на ЗСУ і підтримувати наш проєкт донейтами. Я вам дуже вдячний. До нових зустрічей. Сподіваюся, тому що ви активні, молоді, порівняно з деякими персонажами в цій країні. І дієві, от направду дієві, дуже ініціативні, дуже приємні люди. Тому що це Луцьк. Дякую вам, дякую, що завітали. Дякую, і будемо раді бачити вас знову. Приїдемо обов'язково, коли буде тепліше до Луцька, тим більше там є у вас план. Все, це був Вадим Махомед. SEO алгоритм дій, компанія Ідейл і Дія бізнес. На цьому все. Тримайтеся, стежте за наступними виходами інтерв'ю, тому дзвіночок – це обов'язкова історія. Бувайте!